глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти не мають достатньо сил та ресурсів, щоб піти у наступ на Херсонщині. Бойові дії на правому березі Дніпра закінчаться для ЗСУ перемогою, а окупанти втечуть з Херсона. Про це у коментарі 24-му каналу сказав військовий експерт Павло Нарожний. Експерт наголосив, що окупанти не можуть піти у наступ на Херсонщині, вони це намагатимуться зробити у Донецькій області. ЗСУ ж мають ресурс, щоб вибити окупантів з правого берега Дніпра. Росіян візьмуть у своєрідне оточення поблизу Херсона. Але на штурм йти не будуть. Це потрібно, щоб уникнути втрат серед українських захисників та жителів Херсона. Це і є спеціальне оточення, відрізають від ресурсів та чекають. Я думаю, що інших варіантів немає. 100% що міста штурмувати не будуть, якщо ми села не штурмуємо, а чекаємо, поки окупанти здадуться. То тут буде те саме, пояснив військовий експерт. Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський розповів, що більшість командування російської армії залишила Херсон. Про це він сказав в ефірі національного телемарафону. Юрій Соболевський підтвердив, що в області Збройні сили України знищили всі логістичні ланцюжки ворога. Транспортні артерії перебувають під вогневим контролем ЗСУ. Сьогодні орки не мають жодного логістичного маршруту безпечного і такого, який задовольняв би їхні військові потреби саме щодо забезпечення. Військового угрупування, розташованого саме поблизу Херсона, розповів перший заступник голови облради. Він вважає, що саме це змусило військове командування РФ залишити Херсон. Більшість із них уже виїхали з Херсона, також є про це відомості, повідомив Соболевський. Що стосується Антонівського мосту, то наразі окупанти не підпускають до нього людей, міст не можна використовувати як пішохідний. За словами Соболевського, армія РФ намагається якось полагодити міст, але все, що вони можуть зробити, це зняти пошкоджену частину, покласти бетонну плиту та закатати асфальт. Все це проводиться без розрахунків по навантаженню, без будь-яких інженерних планів. Крім того, орки вже розуміють, що ЗСУ в будь-який час можуть ці ремонтні роботи зупинити. Вогнем, наголосив перший заступник голови облради. Керівник центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає цілком ймовірним те, що Херсон можуть звільнити від окупантів без боїв. За його словами, ворожі підрозділи просто почнуть відступати з міста. Не факт, що звільнення Херсона буде пов'язане з боями в міських умовах. Можливо, противник просто почне здаватися чи відступати від Херсона, заявив експерт. Мусієнко зауважив, що наші підрозділи готові до боїв за Херсон. Проте зараз їхнє завдання – створити умови, за яких російські окупанти не матимуть змоги чинити опір. Треба повністю знекровити шляхи, логістику, якими війська РФ отримували підкріплення. Фактично, угруповання російських військ потрапило у пастку. Їх спочатку заманили на південний берег Херсонської області, а потім почали відрізати їм шляхи постачання і логістичного забезпечення, зауважив Олександр Мусієнко. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!